вчасно про події в краї на телеканалі ТЕС-1. В студії працюють Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня! Кому дістанеться крісло головного міліціонера краю, в Ужгороді тривають громадські слухання, де кілька днів поспіль обговорюватимуть кандидатури на посаду начальника управління МВС в Закарпатській області. До заходу долучилися студенти, журналісти, громадський актив та самі кандидати. Наразі їх є троє – це Сергій Шаранич, Василь Рябінчак та Юрій Рахівський. Саме останній першим зустрівся з громадою міста та відповів на актуальні питання, які найбільше хвилюють ужгородців. Громадський конвент Ужгорода організував зустріч кандидатів на посаду головного міліціонера області з представниками активної громади міста. Серед бажаючих познайомитися із претендентами на пост очільника обласної міліції і пані Марія. Пенсіонерка переконана, правоохоронні органи потребують негайних кадрових змін. Відтак, для жінки важливо, хто ж буде керувати Закарпатською міліцією. Люстрація відбувається, це хороший знак, тому що наші правоохоронні органи, як в принципі вся влада, має пам'ятати, що так уже не буде. Як було, що вони вже під пильним наглядом, що якщо що, то все воно вспливе. От тому я тут. Тому що для мене важливо, хто очолювати буде нашу закарпатську міліцію. Нагадаємо, 25 квітня міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков оголосив відкритий конкурс на заміщення вакантної посади начальника УМВС у Закарпатській області. У рамках цього відбору процедуру фільтрації пройшли три кандидати. Серед них Сергій Шаранич, Василь Рябінчак та Юрій Рахівський. Під час зустрічі з останнім громада поставила низку питань, які турбують кожного. Три людини пройшли процедуру фільтрації. Там були вимоги, які озвучувало міністерство. Так, це там стаж роботи, відповідна освіта. І так далі, то ми цих питань не стосуємося. Нас, як громадськість, так цікавило образ тієї людини. Перше і друге, чи готова людина на радикальні зміни у системі. Кандидат на посаду головного міліціонера області Юрій Рахівський наголосив, наразі система правоохоронних органів себе вичерпала, тож, аби повернути довіру до міліції, її необхідно реформувати. Міліція повинна бути реформована. В такому виді, як вона зараз є, це проблема для всієї, це проблема для безпеки держави нашої. Можемо взяти взірець любої ближньої нашої сусідньої європейської держави – Словакія, Польща. Весь громадський блок – це повинна бути муніципальна міліція. Кримінальний блок – оце повинна бути поліція, яка займається кримінальними злочинами. Відбір має бути жорсткий. Юрій Рахівський має чималий досвід роботи у правоохоронних органах. Громадськості кандидат розповів про свою трудову діяльність та запевнив, у разі, якщо очолюватиме управління МВС, співпрацюватиме із народом. Усі послуги в одному місці. Кілька місяців в Ужгороді працює центр надання адміністративних послуг. Мета установи – створити зручні та прості умови громадянам при оформленні документів різного характеру. Наразі міський центр надає 60 адміністративних послуг та співпрацює з 10 підрозділами міської ради. Задля того, аби розширити перелік цих послуг та удосконалити роботу центру, в Ужгороді триває тренінг-семінар. З'їхалися на захід понад 50 гостей. Зокрема, це представники з Вінниччини, Києва та Львова. Протягом 2 днів гості ділитимуться досвідом інших міст, де подібні центри уже мають хороші результати роботи. Не було популярних базових адміністративних послуг, за якими люди звертаються. Ці базові адмінпослуги, вони є очевидними. Це реєстрація актів цивільного стану, це реєстрація місця проживання, видача паспортів внутрішнього, закордонного, це реєстрація бізнесу, нерухомості і все інші такі найбільш важливі речі. І, як я вже сказав, проблема полягала в тому, що в нас кожне міністерство донедавна трималося за свої повноваження, за своє відомство, і ми, виявляється, настільки були багатою державою, що ми собі могли дозволити розбудовувати багато офісів в одному місті, і на це нас кошти знаходилися. Абсолютно є нова система, її потрібно зрозуміти і сприйняти, правильно сприйняти. Як звиклося раніше, так, люди йшли безпосередньо до надавача послуг. І це їм було простіше, здавалося, так? Зараз потрібно прийти в одне єдине, в одну єдину площу, да, в центр, самий центр адмінпослуг, і подати документи, можливо, на декілька адмінпослуг, і не ходити по кабінетах. Скільки коштує поїсти протягом весни на Закарпатті, як і по всій Україні, поступово зростають ціни на харчі. Дорожчають хліб, макарони, сир, м'ясо, молоко, цукор.
та інші основні продукти. Продавці на базарах відзначають значне зменшення кількості покупців. Посадовці, в свою чергу, запевняють, цінова ситуація на продовольчому ринку області під контролем. Відтак, підстав для паніки немає. Що спричинило зростання вартості продуктів та як на Закарпатті борються із підвищенням цін, дізнавалась Марія Рибченко. За останні два місяці майже наполовину зменшився потік покупців на ужгородських ринках. Усе через відсутність грошей у людей, бідкаються продавці. І додають, навіть попри складну економічну ситуацію, намагалися не надто піднімати ціни. В принципі, ціна як була. М'яко 75 телятина, а 65 з косточкою. Ребра 40-38, в зависимості, які м'ясні чи ні. А шейка так 45-43. На свиніну маленько піднялася ціна, бо тепер якось вони не сезон, та на 5 гривень на свині ціна піднялася. Ну, такий творог, наприклад, 16, 18, 20 творожки. Сметанка 25, молочко 7 гривень літр. Капусточка зараз подорожала 6 гривень, фасолька 25, літрова баночка, фасолька не вродилася. Гірочки по 9, по 10 домашні, яблука по 9. Ціни кусаються, в свою чергу нарікають покупці. На один похід до магазину чи на базар витрачають близько 100 гривень. Люди кажуть, через подорожчання продуктів доводиться урізати домашнє меню та економити на деяких продуктах. Ще в початку весни, навіть, мені казалось, що береш по чуть-чуть овощей, які привозні, казалось би, але вони, мені казалось, я витрачу менше. А зараз це непостижимо. Дивлюся, хочу подивитися, що картошка, ну, в принципі, на даний на період вже би могла трошки дешевше бути. Такі ціни, що ніколи їх не було. Дуже великі ціни. Із початку року ціна харчів на Закарпатті зросла більш ніж на 6%. Значний стрибок вартості на понад 3% стався у квітні. За інформацією управління статистики, найбільше подорожчали овочі, фрукти та цукор. Водночас подешевшали яйця. Насамперед, підвищення цін сталося через коливання валютного курсу та зростання вартості енергоносіїв. Аби здешевити транспортування продовольчих товарів, яке входить у собівартість, посадовці звернулися до нафтотрейдерів із вимогою привести вартість бензину до обґрунтованого рівня. Не секрет, що мотивуючи підняття цін ринком на валютному, скачком цін вартості гривні на валютному ринку, нафтотрейдери підняли вартість і нафтопродуктів. Але коли гривня стабілізувалася і знизила свій рівень, на жаль, ціни на нафтопродукти не впали. На Закарпатті сьогодні, перш за все, намагаються втримати ціну на хліб. Будь-яке хлібопекарське підприємство може звернутися до департаменту агропромислового розвитку та отримати борошно за пільговими цінами. Ми маємо через агробіржу можливості реалізувати борошно відносно нижчим цінам, ніж вони є на ринку, і з тим, щоб утримати ціну на хліб на теренах області стабільною. Задля стабілізації цін на харчі в області діє спеціальна робоча група, котра стежить за економічною обґрунтованістю вартості продуктів та запобігає випадкам спекуляції. Зокрема, максимальний рівень рентабельності для продавців має складати від 5 до 10%. Все інше – це порушення законодавства. Більше ніж удвічі зросла кількість офіційних закарпатських мільйонерів. Минулого року про дохід більше мільйону заявили 11 краян, цьогоріч – 29. Підсумки кампанії з декларування доходів громадян за минулий рік підбили в обласній податковій. Загалом закарпатці задекларували майже півмільярда гривень. Найбільше громадяни звітували про надходження від операцій з продажу чи обміну нерухомого та рухомого майна, від інвестиційного прибутку, надання майна в оренду. 45 краян задекларували іноземні доходи на загальну суму понад 680 тисяч гривень. Водночас велика частина місцевого бізнесу перебуває в тіні. Ми можемо просто прораховувати обсяги куплених товарів та послуг, да, врахування комунальних платежей і все інше, і офіційної заробітної плати. Я можу сказати відкрито, тобто воно є в статистичній звітності, наприклад, порядка 217 тисяч громадян сьогодні отримують офіційну заробітну плату. І ще ми маємо 65 діючих приватних підприємців. Населення Закарпатської області складає 1 200 000. Трудоспособне населення, я думаю, 50% мінімум. Ударів, я думаю, що просто це вже можна порахувати.
Гарний зір кожному. Кожен третій студент у ЖНУ має проблеми із зором. Такий результат показала перевірка, яку провели безпосередньо у приміщенні університету студенти медичного факультету. Майбутні лікарі запевняють, молодь рідко звертається до офтальмологів, а це необхідно, аби зберегти хороший зір. Тому Асоціація молодих медиків час від часу проводить подібні профілактичні огляди. Перевірили рівень зору і нашим журналістам. Краще попередити, аніж потім лікувати. Студенти – та категорія людей, що найчастіше мають проблеми із зором. Аби виявити порушення та спонукати молодь частіше звертатися за консультацією до офтальмологів, Асоціація медиків Закарпаття проводить безкоштовні обстеження безпосередньо в університеті. Дуже багато порушень зору на таких малесеньких рівнях, на які часто не звертають люди увагу. І так перевіряємо зір саме серед студентів, щоб вони могли визначити і не запустити. Студентка Оксана з дитинства має поганий зір. Каже, в акції взяла участь задля того, аби дізнатися, чи він погіршився з попереднього обстеження. Зустріли дівчата на коридорі і запропонували перевірити свій зір. В принципі, я знаю, що він у мене поганий, але я хотіла переконатися у тому, що він не погіршився. Хотіла використовувати лінзи, потім зрозуміла, що лінзами користуватися я не зможу, тому що в мене просто око до того не звикне, а окуляри мені незручно і якось я не хочу. Зацікавилося акцією чимало студентів у ЖНУ. Результати перевірки різноманітні. Частина студентів має практично 100% показники зору. Інша потребує термінової допомоги медиків. Результати де 0,3-0,2, і вони потребують негайної корекції, може навіть якихось радикальніших засобів. Корекції воно вже потребує, тому що зміни вже відбулися, але в подальшому можна тільки попередити прогресування даного порушення, тобто дотримуючись банальних гігієни органу зору. Аби уникнути проблем із зором, медики радять постійно виконувати спеціальні вправи, читати при денному світлі, а також регулярно проходити обстеження у лікарів. Відпочинок на Закарпатті може зацікавити багатьох. Історичні місця та старовинна архітектура, численні оздоровниці і незабутні краєвиди, а ще розмаїття фестивалів. Щоправда, у зв'язку з фінансовою ситуацією в державі, з початку року в області не відбулося 44 фестивалі. Втім, туризмознавці переконані, це на краще. Адже частина з таких масових дійств були не такими вже й масовими, а деякі і зовсім не цікавили туристів. Відповідно, не могли окупитись і паразитували на державному фінансуванні. Тобто, якщо підтримує державний бюджет, то він живе. Але це ж не вихід для фестиваля. Фестиваль – це і приватний інтерес, і він має цікавити тих людей, які живуть в околицях або безпосередньо у цьому населеному пункті, тому що він приваблює до них так звані несподівані інвестиції у вигляді додаткових коштів від туристів, атракцій і так далі. Тому зараз цей рік буде, як нібито, вроді роком і трошечки депресивним, але водночас і очищення від того, що штучно підтримувалося. На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о 19-й та на сайті tisa1.tv. З нами ви в курсі найважливіших подій, тож вмикайте нас вчасно. Побачимось.